Вітаю колег та глядачів. Це дайджест міжнародних новин. Про найцікавіше з усього світу і я розпочинаю. Сполучені Штати та Росія визначилися із питаннями, які розглядатимуть під час переговорів лідери цих країн. Джо Байден та Володимир Путін обговорять питання зменшення кількості наступальних озброєнь, кібербезпеки, утримання Росією громадян Сполучених Штатів. Також президенти обговорять ситуацію щодо України, Білорусі, Ірану, Північної Кореї, Сирії та Афганістану. В Пакистані зіткнулися два поїзди, загинуло більше 30 людей. Аварія на півдні провінції Сінд сталася після того, як вагони одного поїзда зійшли з рек і впали на протилежний шлях, де їх збив інший потяг. Кількість загиблих щогодини зростає, оскільки рятувальники продовжують роботу. У Британії вироблятимуть водень з харчових відходів. Проект передбачає використання харчових відходів для отримання біометану, а потім екологічно чистого водню. Передбачається, що установка зможе виробляти тонну зеленого водню в день. Виробництво почнеться в першій половині 2022 року. У віці 98 років помер Давид Душман – останній солдат, який брав участь у визволенні полонених з нацистського табору смерті в Освенцимі. Після закінчення Другої світової Душман став кращим фехтувальником Радянського Союзу, а пізніше – одним із найкращих тренерів з фехтування у світі. Він тренував жіночу збірну Радянського Союзу з фехтування більше 30 років. У Міжнародному олімпійському комітеті розповіли, що Душман до 94 років майже щодня ходив в свій клуб фехтування, щоб давати уроки. У Флориді алігатор вкусив за голову чоловіка, який шукав у річці зуби акули. 25-річний Джефрі Хайм розповів, що перед зануренням оглянув річку, щоб переконатися, чи у ній немає алігаторів. Коли чоловік пірнув, то відчув, що його вдарило щось важке. Він подумав, що це гвинт двигуна човна, але потім помітив алігатор, який швидко рухався біля нього. Хайм переляканий вибрався на берег, де люди перев'язали йому голову бинтом та викликали допомогу. В лікарні американцю діагностували перелом черепа і наклали 34 скоби. Алігатор також поранив руку чоловіка. На сьогодні це все. Колеги, вам слово.